ще дрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, наша печінь. Лоціан Коверс – колумбійський гурт, який підкорює світ українськими піснями. І в рамках вже цієї інформаційної години ми будемо спілкуватися саме з учасниками гурту. З нами відеозв'язком Янко Богдан Пеньяфорт, соліст гурту Лоціан Коверс, а також і Самар Фернандес, учасниця гурту Лоціан Коверс. Друзі, слава Україні і щиро рада вас бачити. Героям слава! Ми також дуже раді вас бачити і дуже дякую за запрошення. Богдане і Самара, давайте спершу поговоримо про гурт. Як ви його створювали? Хто учасники гурту? Скільки загалом учасників? Що творите? Що співаєте? От яким чином вирішили доносити українську пісню? Нехай з Колумбії чи з іншої точки України саме до всього світу. Дуже красиво і дуже спонтанно взагалі. Але історія розпочалася декілька років тому. І я навіть... З мого дитинства в плані гурту, тому що я ще з дитинства мріяв про те, щоб створювати гурт і показати українську музику в Колумбії і латиноамериканську музику в Україні і все це якось вмістити разом. І дійсно в останній рік мого навчання в університеті я познайомився з одним прекрасним музикантом. Тут найцікавіше, що він по професії не музикант, він математик. Але ми познайомилися в гурту латиноамериканської музики нашого університету, Національного університету Колумбії. І ми вирішили тоді з ним поїхати, подорожувати по півдня Колумбії та по Еквадору і зробити це разом з одним моїм другом, також з університету, флейтіст з консерваторії Національного університету. І ми о трьох вирішили мандрувати по Еквадору і співати пісні. Я маю сказати, що, в принципі, все розпочалося з латиноамериканського репертуару. Їх звати Ніколас Кастаньо та Даніель Ерасто. Це учасники нашого гурту. І коли ми знаходилися в Еквадорі, я вирішив трошечки, так би мовити, переламати курс нашого репертуару і попросив їм зі мною просто як або робити акомпанімент на українську пісню. І я пам'ятаю, що перше, як ми виконали це Орися гурту Мандри. І це якось вийшло дуже добре, при тому, що вони раніше не чули українську музику, і вони отримали від цього задоволення. І так розпочалося. Також наше, ну, тобто те, що ми виконуємо українську музику з латиноамериканськими елементами. І потім вже долучилися інші учасники. Андрес – це наш басіст, він професійний піаніст, але в нашому гурті він грає на басі і на інших також інструментах. Також долучився Сесар, він також учасник нашого гурту. Він просто не зміг приїхати з нами на наш тур по Європі. І також долучилася наша прекрасна Ісамар з Венесуелі. Вона з Венесуелі живе в Колумбії вже декілька років. І вона долучилася зі своїм віолончелем. Я маю сказати, що вона особливо захоплена в українську культуру, українською музикою, українською мовою.
вчить її дуже недавно. Тобто вона почала її вчити буквально декілька тижнів тому, але їй дуже подобається і вона захоплюється українською культурою. Богдане, а хто інші учасники гурту? Ви просто всі у вишиванках. То можна подумати, до прикладу, що це колумбійці, але з українським корінням. Там венесуелка, але з українським корінням. Хто учасники гурту? Насправді, єдиний, хто має українське коріння, це я, тому що моя мама з України. А всі інші, ну, і сама з Венесуелі, але має італійське коріння, бо її тато з Італії. А інші учасники, колумбійці, не мають іншого походження, тобто українського або європейського. А просто це дуже талановиті люди, які вміють виконувати будь-яку музику. І також є ще дуже-дуже важливий учасник, і це наш ангел-менеджер, це Ніна. Карнаух, її знають як Ніна Україна, вона також зараз дуже нам допомагає, і це дуже важливий гурт. Ну, вона українка, а долучилася до нашого проєкту в цьому році, а всі інші учасники, вони колумбійці. Ні, просто я запитую, коли, до прикладу, ми слухали вашого Щедрика, то, Богдане, не лише ви співаєте, а підспівують і інші. Тобто, я думаю, що це або ви вже їх навчаєте українській мові, або вони теж знають українську мову, аби співати українських пісень. Тут дуже цікаво також, тому що вони, тобто спочатку, звичайно, що вони співали, не розуміючи абсолютно нічого, вони не говорять українською мовою. Наприклад, є наш басіст Андрес, він почав самостійно її вивчати, і це було чисто через мотивацію, через музику, і він там навіть через Duolingo, наприклад, вивчав українську, і навіть йому, у нього виходить щось відповісти трошечки українською мовою. Навіть був у нас такий один інтерв'ю, де він заговорив українською, і ми були дуже здивовані. Наш Ніколас, наш гітарист, він також дуже, тобто у нього з великим інтересом також через Duolingo, через там якісь книжки, вивчав трошечки українську мову. Принаймні, майже всі можуть читати кирилицею, що є вже, в принципі, велике досягнення. І потихеньку-потихеньку вони вивчають. Звичайно, що більшість з того, що вони співають, ще не розуміють. Намагаюся пояснити, перекладати, поки не розуміють. Але я сподіваюся, що процес буде далі, і будуть вивчати. Янко, ви вже казали, що ви популяризуєте українську пісню саме там, у себе, у Колумбії, у Венесуелі, зокрема, в Латинській Америці. Як сприймають українську пісню? Розкажіть, от які ваші враження від того, коли ви вперше виконали цю пісню і побачили, як реагують люди? Є певні пісні, які сприймають прям дуже добре. Особливо веселі пісні. Там, ну, Латинська Америка, мабуть, зрозуміло, вони люблять більше такі веселі пісні, танцьовиті. І вони їх дуже добре сприймають, при тому, що латиноамериканська аудиторія в плані мови, наприклад, трошечки закрита, тобто вони не особливо, тобто не дуже полюбляють слухати музику іншими мовами, тим менш. Ну, наше або моє завдання також це мотивувати аудиторію через цікаву музику, цікаву веселу музику, так що вони ставляться з великим інтересом до української музики, особливо коли вона весела, танцьовита, жартівлива. Богдане, і ще вас попрошу наразі вашої допомоги. Ми ще хочемо трішечки з Ісамар поспілкуватися. Як взагалі Ісамар вирішила долучитися до вашого колективу? І ви вже кажете, що Ісамар вже кілька тижнів вивчає українську мову. Наскільки легко чи важко їй дається вивчення цієї мови? ¿Quieres ayudarme, Karina? Привет. Te preguntan que, y si tu respuesta es español, yo te traduzco. Te preguntan que, ¿cómo, digamos, cómo fue tu idea o cómo surgió la idea tuya de unirte al grupo? Y cómo el hecho de que estás aprendiendo ucraniano, ¿qué tan difícil lo sientes? ¿Cómo ha sido para ti esa experiencia? Bueno, empezar en el grupo fue una oportunidad que me dieron para un concierto. Y al conocer la música más a fondo, empezar a verlo en la cultura ucraniana y cómo lo enlazaban, fue lo que me hizo también quedarme. Fue muy interesante.
долучилася, використала шанс, який дали її учасники гурту долучитися до одного. Вона долучилася як запрошений музикант. Але нам не зміст. Ми опинуємо українську музику з українською, і вона так захотіла. І що до українською? Bueno, llevo 4 días ucraniano, pero junto con Ian, con Nina y las personas que se nos acercan, ya, pues ya sabía cosas. Bici, porque pues, es cirílico, no sabía, pero me gusta tanto su cultura, su idioma y especialmente su gente, que me incentiva a seguir estudiando y a aprenderlo. Окей, насправді активно вона вивчає 4 дні з українську мову через Ютуб. Але вона каже, що також, звичайно, що той досвід, який в нас був, ну, ми подорожували ці всі місяці по Європі, якраз зустрічалися з багатьма українцями. І вона каже, що це, що чути українську мову, її дуже допомагає. І вона навіть зараз, що ми розмовляємо, вона сенс того, що ми кажемо, трошечки розуміє. І також спілкування з Ніною, та мотивація, яка дає її українська культура, українська музика, але особливо українські люди, український народ дуже мотивують її вивчати музику, і те, що вона, ну, що я поряд, що я допомагаю, також їй допомагає. Звичайно, що вона каже, що це нелегко. Взагалі українська мова і слов'янські мови складні для іспаномовних, але вона дуже змотивована і так. Богдане, давайте далі трішечки поговоримо про ваш тур Європою. Знаємо, що ви вже були і у Румунії, були у Празі, у Болгарії. Розкажіть більше, як вирішили все ж таки відправитися з туром? Чи це перший ваш такий тур великий європейськими містами? Дійсно, це наш перший такий тур. Наша ціль насправді була ще... Тобто ми планували цю подорож протягом 2 років. І, звичайно, що наша основна мета була приїхати в Україну, поїхати в Україну концертами. Як розпочалася російська агресія, звичайно, що плани трошечки змінились, бо приїхати в Україну було вже трошечки складніше все ж таки. Але все одно ми вирішили, що тим більше нам треба приїхати ближче до України і якось підтримати і дати свою музичну підтримку, і не тільки музичну, а по можливостям іншу, там збір коштів, коли у нас вийшло. Все, що ми могли робити на підтримку країни, ми це робили якраз Європою. Наше перше місце, в яке ми приїхали, це був іспанське місто Барселона, а там багато українців. Звичайно, що ми живемо і проживаємо за рахунок наших виступів, зокрема вуличних виступів і також спланованих виступів. І в Барселоні ми маємо сказати, що більше всього нас сприймали і підтримували українці, які там знаходяться. І також ми бачили, що для них це було дуже важливо. Зі сльозами на очах дуже часто видно, що їм дуже інколи не вистачає слухати їх музику. І це було дуже, дуже, це було прекрасно просто почути теплоту українців, які там знаходяться. Потім ми поїхали до Ліону, це у Франції, з Ліону до Празі. І звичайно, що в Празі, ну, просто неперевершена кількість українців. Дуже багато, так що це було просто щось неймовірне. І ми грали завдяки людям, які нас запросили, і також завдяки того, що Ніна нам допомагала все це організувати. Ми грали в концерті на День Незалежності України, там в центрі Празі, і це було щось неперевершене, неймовірне. З Празі ми поїхали до Відня, в Австрію, там так багато українців було. Також ми були у Кракові, в Польщі, і ми
тобто половина гурту, Ісамар, Андрес і я, ми заїхали в Україну до Львову, але якраз в день масового обстрілу, це було 10 жовтня, так що ми не встигли втратити, про великий жаль. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться це зробити в цьому році. Сподіваюся, там видно буде. Потім з України до Румунії ми були в дуже цікавому румунському місті Орадя. Там не так багато українців, але тим не менше ми там виступали в одному важливому парку, там парк Свободи називається. Також в ресторанах виступали. І, звичайно, що з українською музикою, з українськими колядками також, тому що для румун Різдво тут свято, так само як для українців, традиції дуже схожі насправді. І з Румунії ми, Ісамар і я, приїхали сюди в Болгарію, решта гурту поїхала до Колумбії, бо хотіли також вони зустрічатися після 6 місяців з родичами, також деякі справи там. І ми плануємо знову зустрічатися з усім гуртом через 3 місяці. Щоб продовжувати наш тур по Європі, ми будемо це все планувати. Хочемо робити концерти в Польщі, в Німеччині, знову в Чехії. Тобто ми зараз якраз потихеньку все це плануємо, організуємо. Богдане, а ми, власне, якраз маємо шматочок вашого виступу з Праги. Отож, гей, соколи, давайте ми послухаємо. Жаль, жаль за дівчино, за зеленого Україну, жаль, жаль, серце бої, стей тим сноти, стей не борі. Богдане, це був шматочок вашого виступу саме у Празі, «Гей, соколи». Ми слухали саме цю композицію, її шматочок. Ви вже говорили про те, як реагували на от українські пісні саме українці, українські переселенці у Європі. А як щодо європейців? Чи бачили ви от реально здивовані очі європейців, коли вони дивилися і розуміли, що українську музику популяризують венесуельці і колумбійці? Звичайно, ми це бачили, це було дуже круто. І ми бачили відверту позицію підтримки багатьох з Великої Британії, з Польщі, наприклад, звичайно. Також з Латинської Америки, наші земляки, які там, і для них було дуже цікаво, також дуже дивно. Більш того, ми побачили один TikTok-відео, який віралізувався однієї колумбійки, яка випадково нас побачила в Кракові. І тут цікаво, що для неї просто був цікавий сам виступ. І це було серед українського мітингу, що ми зробили концерт. І вона просто слухала українську музику, навіть знімалася на камеру. Для неї це було, ну... пісню вміла, що ми колумбійці. І для неї це було як... якесь там велике диво. Також, коли ми грали в Румунії, в Орадя, нам написали люди з Боготи, з Колумбії, які хотіли просто послухати українську музику від нас. Деякі мали там зв'язок, наприклад, з українцями, у когось була дівчина. А, у одного була дівчина з Молдови, при Трові. Але її родичі цієї дівчині дуже любили наш гурт і українські пісні, такі про Україну. Богдане, і знаєте, от у тві останні події, так, в яких ми вже живемо майже рік, якщо я говорю саме про Україну, от як у Колумбії реагують на ті події, які відбуваються в Україні? І загалом, і до Ісамар теж запитання, як у Венесуелі на це реагують, які новини туди доходять? Зараз я потім Латинської Америки. Колумбія взагалі дуже просто це
навіть дуже багато українських прапорів в зупинках, набагато більше, ніж в деяких навіть європейських, я маю сказати. І це щось дуже-дуже важливо. Також дуже велика частина колумбійського суспільства розуміє все, що відбувається, і підтримує Україну. Звичайно, я б сказав, що велика, абсолютна більшість колумбійців розуміє. На превеликий жаль, російська пропаганда іспанською мовою має просто неймовірну силу. Є такий спутник ТВ, є деякі канали, інтернет, там боти, зараз в іспаномовних, російська пропаганда в іспанському середовище просто дуже сильна. Так що, звичайно, що є люди, які, великий жаль, вірять пропаганди, і це також через те, що в Латинській Америці є така дуже розповсюджена, то сказати, чи не сприйняти, чи не на, чи, як це сказати, штатів, що історично Сполучені Штати політику. Богдане, дуже перепрошую, насправді це дуже важливе питання, відповідь на яку ми би все ж таки хотіли почути, але наразі в нас трішечки поганий зв'язок. Ми зараз зв'яжемося з вами знову і сподіваємося, що зв'язок все ж таки буде кращим, бо ми ще трішечки хочемо з вами поспілкуватися, а наразі зв'язок він поганий, і це чують наші глядачі, і насправді не можуть нас точно і правильно зрозуміти, про що ви говорите. Тому ми відновлюємо зв'язок. Нагадаю, що Los Jankovers – це колумбійський гурт, який підкорює світ українськими піснями. І саме зараз з учасниками гурту ми спілкуємося у прямому етері телеканалу TV8+. Отож, відновили ми вже зв'язок. Богдане, перепрошую, зв'язок трішечки поганий. Я розуміла, про що ви відповідаєте, про те, що насправді Україну дуже підтримують у Колумбії. Ви, будь ласка, продовжуйте, бо зв'язок був поганий, а ми все ж таки хочемо вас чути. Добре, звичайно, звичайно. Будь ласка, чи мене зараз добре чутно? Окей, супер. Як я вам сказав, в Латинській Америці російська пропаганда дуже сильна. Дуже сильна. Плюс той факт, що дуже таке немаленька частина латиноамериканського суспільства має таку несприйняття чи ненависть до політики Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати впливали досить негативно на деякі моменти латиноамериканської політики, навіть Сполучені Штати багато-багато років назад окупували Мексику і Панаму також. І звичайно, що це допомагає тому, що по принципу, що ворог мого ворогу – це мій друг, багато людей думають, що Росія – це добре, тому що вони проти Сполучених Штатів. І тому також це можливість російської пропаганди популяризуватися. Не менше колумбійців Україну дуже була найактивніша, яка підтримувала Україну серед іспанських країн. З Венесуелою. Sí, como es en Venezuela la cosa, un no. poquito. Pero rusos. Pero la gente, digamos. Ah, no, hay una, como te he hablado, hay un gran porcentaje que no está de acuerdo con la guerra, pero pues, el gobierno pues, es prorruso, o sea, solo que hay una, pues, una gente, y es minoría realmente. Так, зараз в Венесуелі дуже схожа ситуація на Білорусію, просто на Білорусь. Просто там диктатура, там соціалістична диктатура, або комуністична, якщо це якось назвати, диктатура, і венесуельський президент і венесуельська влада відкрито проросійська, дуже проросійська.
Звичайно, що це не означає, що венесуельське суспільство проросійське, більш того, у них були дуже сильні мітинги протягом останніх років, загинуло дуже багато людей, але у венесуельців не вийшло так, як у українців, все ж таки викинути свою владу. У венесуельців досі це не вийшло. Суспільство, звичайно, що там ну є хтось, хто підтримує свою владу і відповідно Росію, але все ж таки більшість ну на боці України. Богдане, чи відчуваєте зараз якусь додаткову відповідальність? Бо ви знаєте, і слово «зброя», і пісня «зброя», тим більше українська пісня «зброя», а ви зараз її популяризуєте взагалом усьому світу. Абсолютно, абсолютно відчуваю цю відповідальність. Більш того, я вам скажу, я все життя займаюся музикою, але насправді тільки в цьому році мені стало зрозуміло, наскільки те, що я роблю, моя професія – важлива саме в суспільних питаннях. Тому що я дивлюся коментарі людей, які нам пишуть в Ютубі, в соцмережах, і розумію, що для них це є дуже важливо, що вони інколи в підвалах сидять і слухають нашу музику, і це їх заспокоює, і це піднімає моральний і бойовий дух, і це зараз дуже важливо, тому що Україні треба перемога. Тобто Україні потрібна перемога. Україна має перемогти. І єдиний спосіб перемогти – це мати бойовий дух на самому високому рівні. І я це також кажу, тому що в початку війни, ну, початок війни на мене особисто, емоційно дуже сильно впливав. Звичайно, що були дуже, тобто біль була дуже велика. Звичайно, що депресійні моменти були, але і це і мені мама казала. Я дуже переживав за мою маму, тому що мені здалося, що їй буде ну дуже сумно прямо через це. Але саме вона мені сказала, що як ніколи зараз має бути бойовий дух, як ніколи зараз треба співати, грати, рухатися, щось робити, і для того, щоб щось робити і мати цю мотивацію, треба мати на високому рівні бойовий дух. І я бачу, що музика, українська музика, дає і піднімає цей дух, і тому я зараз відчуваю дуже велику відповідальність. Це з однієї сторони бойовий дух, з іншої сторони це також заспокоюючий засіб для людей, які звичайно переживають. Ми тільки були 2 дні, наприклад, у Львові, якраз коли були обстріли, коли лунали сирени. Наприклад, мені особисто ну було страшно, і звичайно, що я бачив, як і я просто для мене це щось неймовірно, сміливість українського народу, тому що я бачив, що в принципі люди, звичайно, що люди переживали, але попри все, вони були спокійні, стримані. При тому, що, наприклад, мені було страшно, відверто кажучи. І багато людей нам пишуть в коментарях, що наша музика допомагає їм заспокоїтися. І тепер я розумію, що я ні в якому разі не можу зараз припинити свою діяльність, тому що це все ж таки це зброя. І також і з третьої сторони, звичайно, що зараз ми самі якось намагаємося з концертами проживати і знайти ну кошти на своє проживання завдяки своїх виступів. Але завжди, коли у нас є можливість взяти участь в благодійних концертах і якусь частину грошей або всі можливі гроші відправити на українську армію, ми це робимо. І ми хочемо це робити. Так що дійсно, мені здається, що зараз наша діяльність важлива і треба продовжувати її робити. Богдане, останнє запитання буде. Ви казали, що хочете все-таки приїхати з туром до України. Які українські міста хочете відвідувати? Де хочете заспівати? Можливо, на своїй малій батьківщині? Всі можливі міста. І насправді, звичайно, що тут треба, тут треба дуже, дуже добре все передивитися, організувати, поспілкуватися з хлопцями гурту, тому що, звичайно, що, наприклад,
половина гурту все ж таки не заїхала з нами в Україну, тому що вони більше всього боялися за своїх родичів, тому що їх родичі, батьки дуже сильно переживали, тому що, звичайно, зараз приходять до Колумбії новини, розрушені там міста, звичайно, вони дуже переживали. Це треба дуже добре подивитися і обговорити, і організувати. Але, звичайно, що я б хотів відвідати всю Україну. Тобто багато спогадів з мого дитинства і взагалі мого життя. Я обожнюю Львів. Львів є місто, де я вперше заговорив українською мовою. Бо до цього, ну, в Україні я завжди ми спілкувалися російською насправді. А у Львові це перше місто, де я заговорив українською. Хмельницький я б хотів побачити. Мені багато говорили про Хмельницький, про файне місто Тернопіль. Тобто всі міста. Ми навіть зустрічали, ну, ми їхали через Чернівцях, і там ми зустрічали людей, які нас знають. Чоловік, який хотів з нами фотографуватися. Я би всю Україну хотів, щоб ми робили тур, і дуже сподіваюся колись також приїхати з концертами в український Крим, до українського Донбасу, до українського Донецьку та Луганську обов'язково. Богдане, дякую вам за таку хорошу розмову. І Ісамар від початку нашої розмови сидить з музичним інструментом. Я дуже сподіваюся, можливо, ви ж защедруєте нас, чи як. Сподіваємося, що ще й зв'язок це дозволить зробити. Дай Бог, давайте спробуємо. Давайте. Дякую вам дуже, Богдане. Дякую вам, Ісамар, що долучилися сьогодні до нашого етеру. І знаєте, сподіваємося, що насправді українська перемога буде якнайшвидшою, і ви обов'язково прибудете до нас до Хмельницького з концертом. Дякую вам за хорошу розмову і за хороший ефір. Вам дякую.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Янко Богдан Пеняфорт, соліст гурту «Лос Янковерс», а також і Самар Фернандес, учасниця гурту «Лос Янковерс». І це не все. Насправді, це колумбійський гурт, який підкорює світ українськими піснями. Тому наступна пісня, знову ж таки, буде це цього ж гурту «Старий рік минає». Вашій увазі слухаємо.